Добрий день. З вами знову енергозберігаючі системи. Мене звати Тарас. Ми хочемо показати вам ще один наш об'єкт, де встановлений камін з водяним контуром польської фірми Лехман. Площа будинку більше, ніж 300 метрів квадратних. Зараз ми покажемо, який саме камін встановлений в даному будинку. Хочу показати вам камін з водяним контуром фірми Лехман, модель PL600 Prestige. Особливістю цієї камінної топки є те, що водяний контур знаходиться в верхній частині. Самої камінної топки тут зашито вже проталом, тобто не вибив. Всередині камера згорання викладена вермикулітом, на дні лежить жаробетон, подвійне скло. Це все створює високу температуру згорання, порядка 650 градусів. На виході є температура 190 градусів. І це все забезпечує систему чистого скла. Коефіцієнт корисної дії в даній камінній топці досягає 88%. Топка потужністю 15 кВт. В цьому будинку опалення зроблене, працює через акумуляційну або буферну ємність, по-різному називають, об'ємом 1000 літрів. Помимо камінної топки, тут використовуються сонячні колектори і електричний котел. Також додатково є газовий котел, але він підключений вже напряму в систему опалення. Не секрет, що потужність 15 кВт є замалою для даного будинку. Тому ми пропонували на цей будинок потужність каміну 32 кВт. Але замовник вирішив і поставив основним пріоритетом – це естетику, дизайн. Тому і вибрав саме цю модель. Всім відомо, що подачу повітря для гріння в камінну топку потрібно робити з вулиці, як і зроблено в даному випадку. Ось ми бачимо, якраз сюдою поступає повітря в камеру згорання. Перед подачею в саму камінну топку там стоїть автоматична дросельна заслонка, якою керує автоматика. Відповідно, і таким чином дозується повітря в камеру згорання.